Тренди 2019. Шуби зі штучного хутра отримали приставку «еко» до назви і нині вважаються ідеальним варіантом для морозних зим. Такі моделі не шкодять навколишньому середовищу і виглядають актуально. Еко-шуби можуть бути різних забарвлень. Актуальні в цьому сезоні яскраві, майже неонові кольори. І знову мінімум четвертий сезон поспіль у моді одяг в шотландську клітинку. Навесні, взимку 2019-го, з тканини в клітку буде все – костюми, сукні, пальто, спідниці, жакети. Величина і колір клітини – довільні. Якщо не одягаєте спідницю або пальто в клітинку, то нехай в клітинку буде хоча б шарф. Квітковий принт не залишиться осторонь і в цьому сезоні. Його можна зустріти на пальто, мережевих сукнях, спідницях і блузках. Сукні з таким принтом зазвичай мають довгий рукав і макси-спідницю. Такому образу притаманні жіночність і елегантність. Взимку люди нерідко тужать за яскравістю сонця, але впоратися з цим дуже просто. Все, що потрібно, це вибрати одяг з блискучих тканин – сріблястих, золотистих, насичених синіх, сталевих або винних відтінків. Аксесуари не потрібні, тому що блискуче вбрання саме по собі є привабливим. Одяг з блискучих тканин носиться однаково успішно у вечірній і денний час доби. Брючні костюми – це той тренд сезону, який допоможе повністю розкрити жіночність і красу образу. Він чудово підкреслює фігуру і залишається стильним, гарним, практичним і теплим. Тим більше, що штани – відмінний варіант для того, щоб не замерзнути. Мода стає не тільки красивою, але й доступною. Кольори брючних костюмів можна також вибирати різні. Залишаються модними всі відтінки бежевого, коричневого і бордового, а також одяг в клітинку. Анімалістичний принт давно не досягав такої популярності. Принти різноманітні – від метеликів до зебри. На першому місці – леопард. Він представлений як в класичних, так і в фантазійних відтінках. Придивіться до хутряних шапок найрізноманітніших фасонів. У нових колекціях будуть представлені моделі хутряних мисливських шапок, шапки-вушанки, кубанки, які зможуть врятувати своїх власниць від сильного вітру і снігу.